Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий бій з москалями. 8 тисяч на одного, 8 тисяч на одного, на студента молодого, на студента молодого. Червоніє сніг на полі, червоніє сніг на полі, де пролили кров герої, де пролили. Христос народився, всечесні отці, дорога громада, представники влади, депутати обласної ради, старости, керівники наших установ і всі гості, які сьогодні чисельно зібралися тут. Дякую вам, що маєте цю пам'ять і приходите, аби віддати шану нашому односельчанину Миколі Корпану і всім героям, які віддали своє життя за Україну. Щороку в останні дні січня ми збираємося тут і віддаємо цю шану. Ми пам'ятаємо, і ця історична пам'ять є дуже важливою. Як дерево не може жити без коріння, так і нація без історичної пам'яті не може існувати. Але чи тільки один раз в рік і чи тільки словами ми маємо цю історичну пам'ять берегти? І взагалі, як ми можемо і як ми повинні віддати шану тим героям, які віддали своє життя за те, щоб ми могли збиратися, щоб ми могли жити у своїй землі, щоб ми могли працювати, виховувати дітей не тільки словами. Ця історична пам'ять повинна втілюватися нашими ділами. Ті хлопці віддали своє життя зі зброєю в руках за те, що Україна має бути. А ми повинні, і я ставлю для себе таку ціль, і ставлю завдання всій команді, заступникам, керівникам відділів, старостам, щоб ми ті ідеали, за які загинув і Микола Корпан, і всі герої, щоб ми їх тут втілили і тут реалізували. Кожен день у своїй роботі, в тих непростих рішеннях і потрібних, і правильних, деколи важких, які ми приймаємо кожен день. Чи зможу я це зробити сам, чи ті працівники і та команда, яка зараз працює? Очевидно, що це буде зробити важко. Ми всі, кожен тут присутній, кожен житель нашої громади, кожен, хто буде дивитись нас за посередництвом трансляції, повинні усвідомити, що найбільша шана і найбільша
пам'ять про наших героїв буде тоді, коли ми всі разом реалізуємо ті ідеали, за які вони померли. Не так давно до мене підійшов знайомий і каже: «Іван Ярославовичу, ну скажіть, будь ласка, то люди мають служити державі чи держава людям?» І я йому відповідаю: ну, звичайно, що держава повинна служити людям. Для цього вона є і для цього вона постала. Але, колега, держава – це не є якісь вивіски, чи інституції, чи якісь установи. Держава – це ми, люди. І якщо ми хочемо, щоб держава служила нам, то це означає, що ми повинні служити. А якщо ви думаєте, що хтось має служити вам, а ви нічого не будете робити, а будете, що хотіте робити, та? Ну, то так не вийде. Ми повинні служити один одному. Я як міський голова, заступники на своєму місці, отці духовні на своєму служити, і всі один одному повинні служити. Тоді ми зможемо належним чином подякувати і нашому односельчанному, і всім героям, які загинули. До цього я закликаю вас. І на цьому наголошую. Слава Миколі Корпану, слава героям, які віддали своє життя за Україну. Слава Україні! Учасників урочистого зібрання запрошуємо поставити квіти до пам'ятного знаку Миколі Корпану та борцям за волю України.
Всечесні отці, дорога громада, шановний пане голово. Важкою та благостраждальною була боротьба українського народу за свою незалежність. Багато кращих дочок та синів попали свої голови за волю України. Серед них і ваш односельчанин Микола Корп. Він був дуже здібним учнем в сільській школі, тому за кошт сільської громади був відправленим до Бучацької гімназії. Коли почалася Перша світова війна, 17-річний Микола, будучи щирим патріотом, записався до легіону січових стрільців. Революційні події застали його в Києві, коли він навчався в Київській гімназії. Коли більшовицька орда посунула українські землі, він в рядах студентського куреня пішов захищати Київ. І хоч він загинув у важкому нерівному бою, та навіки залишився в наших пам'яті як приклад жертовності та високого патріотизму. І зараз, коли ворог знову шматує нашу державу, хоче знищити її, ми маємо брати приклад з героїв Крут, з Миколи Корпана, і бути готовим, як вони в ці важкі роки, для української державності стати на захист, на її захист. Слава Україні! Я хочу щиро подякувати вам за таку чисельну присутність на вшанування нашого земляка. Я хочу, щоб цей приклад такої згуртованості, який був у наших, як тепер їх називають, перших кіборгів, ми брали з них постійно приклад і постійно пам'ятали про них. Я дуже дякую вам всім, бажаю вам здоров'я, успіхів, всього вам найкращого. Героям слава, слава Україні, Христос народився. Христос народився, шановні міського голови, представники влади, дорога моя громада, 103-та річниця пам'яті бою під Крутами знову сьогодні нас збирає. Для нас це пам'ять, для нас це історія, але для нас, як жителів Чапчі, це є біль. Тому що наш односелець, молодий юнак, студент, який поїхав з нашого села на навчання, щоб здобути освіту, поклав своє життя на жертівник нашої держави. Сказати би, що гордимось ними, так, гордимось, тому що ми сьогодні повинні ставити у приклад ту юнь, ту молодь, яка була беззахисна, яка була без зброї. Але вони зуміли зупинити на декілька днів того ворожого окупанта, щоб не війшли вони в столицю. Так історію маємо. І ось сьогодні, зібравшись тут, ми щоденно повинні собі роздумувати над тим, а що далі. Ми тішились тою незалежністю нашої держави, яка була дана нам без бою, вільно, спокійно. Ми прожили декілька років, насолоджуючись рідною мовою українською, служінням у своїх рідних храмах, але ворог не міг спокійно жити. І сьогодні знову забирається життя цих молодих юнаків. Сьогодні сім'ї стають без батьків, без матерів. І історія України далі трагічним почерком виписує подальшу життєву історію нашої держави. Дорогі мої, Бог дав нам такий шлях, який ми маємо пройти, вистояти. Але, як говорить Святе Євангеліє сьогоднішнє, те, що часом неможливо Богові, є можливо, те, що часом неможливо людині, є можливо Богові. Тож віримо і уповаємо на заступництво самотнього Бога. Як сьогодні було сказано прекрасні слова, молюсь, щоб син не бував іншого сина, дай Бог, щоб на нашій державі запанував мир, спокій і злагода. Христос народився. Христос се рождає зі святими у покої Христе. Душі усопших рабів твоїх, всіх, які загинули за волю
незалежність нашої батьківщини України, де немає ні болю, ні печалі, але життя безконечне. Всечесний Отче Василію, представників влади, дорогі во Христі, брати і сестри, вже з року у рік ми збираємося тут, біля цього символічного пам'ятника нашого земляка Миколи Корпана, де молимося за всіх героїв, які як і колись, так і тепер віддали своє життя за волю і незалежність України. Сьогодні ми згадуємо бій під Крутами. Для нашого українського народу цей бій є символом героїзму, самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність України. Це є наше минуле. Минуле, на якому ми вчимося будувати майбутнє. Минуле сумне, трагічне, а одночасно і героїчне. Оці молоді хлопці були звичайними синами свого українського народу. Вони, як і наші діти, хотіли жити, вчитися, працювати, любити. Вони не хотіли помирати, але вони і не померли, бо сьогодні залишаються у нашій пам'яті, як герої нашої української землі. Найкращий приклад геройської любові – це є наш Спаситель Ісус Христос. А вони уподібнилися до Нього. Сьогодні ці герої Крут є нашими вчителями. Вони вчать нас, якими ми повинні бути патріотами. Не на слові, а на ділі, не обіцянками, а ціною власного життя. У теперішньому сучасному житті подібними до них є солдати нашої української армії, які зараз там на сході захищають нашу незалежність, захищають нашу цілісність ціною власного життя. Тож нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, огорне своїм милосердям всіх, хто віддали своє життя за волю і незалежність України. Христе Боже, благослови всіх солдатів нашої української армії. Слава героям! Слава всім вам, які, незважаючи на цей час обмежень, прийшли для того, щоб пом'янути, згадати нашого земляка, згадати наших героїв. Oh.
Щиро дякую за увагу. На цьому урочисте зібрання, присвячене Миколі Корпуну та всім полеглим боротьбі за священну волю України, закінчимо.